Минув майже рік після загибелі журналіста Павла Шеремета в результаті підриву його автомобіля в Києві. Проте досі ніхто не заарештований. Виникають сумніви, що Україна може самостійно провести незалежне розслідування. Ми з вами впродовж цілого року дуже активно відстежували і контролювали хід розслідування. Хід розслідування, який, на жаль, не призвів до позитивного результату, ми не знаємо імен вбивць, і до самого розслідування, зрештою, виникло чимало питань. Представники Міжнародного комітету із захисту журналістів занепокоєні затягуванням розслідування у справі Павла Шеремета. На їхню думку, між структурами, які займаються справою, відсутня кооперація. За розслідування немає відповідальних. Також, на нашу думку, не вистачає політичного бажання розслідувати таке зухвале, жахливе вбивство. Позитивний момент полягає у тому, що президент Порошенко запропонував залучити до групи, яка веде розслідування, міжнародного слідчого. Міжнародні представники зазначили, що у слідчих є фотографії жінки, яка підклала вибухівку під авто Павла Шеремета. Проте його досі не оприлюднили. На думку Джоела Саймона, це є одним із підтверджень затягування розслідування. Рідні загиблого теж хочуть знати ім'я вбивці. Вони стомилися чекати. Сім'я Павла була присутня на цій зустрічі. Його мати, його цивільна дружина Олена Притула і його дочка Єлизавета. Вони мали змогу прочитати документи про хід розслідування. І, на жаль, нічого нового з цього документу вони для себе не винесли. Україні слід розглянути можливість проведення незалежного міжнародного розслідування у справі Павла Шеремета, наголошують іноземні експерти. Це дозволить ретельно вивчити мотиви, знайти і покарати винних. Ірина Батащук, Дмитро Нікіфоров, Київ.